Ішлі є замок, і в тому замку є найбільша колекція хатніх ікон. Ну, тобто це були ікони, які малювали не іконописці, а прості люди, вони їх малювали для себе. Це була така народна традиція, і у нас якраз теж такі ікони, хлопці малюють ікони такі, як вони були народні, а не такі за канонами, ті, що в церкві були. Ми придумали такий якийсь новий, мабуть, вид, не знаю, жанр, як це правильно назвати, просто творче мистецтво, називається сакральна баталія. Як мені сказали хлопці, на війні невіруючих не було. Ми просто вирішили передати це через ці картини. Я їм поставила таке завдання, нехай вони пригадають ті молитви, нехай вони пригадають, до кого вони молилися, і намалюють. Але поряд з тим, що поєднають із своїми власними переживаннями про війну. А також ми вставили кулі для того, щоб людина, яка буде дивитися, зокрема діти, молодь, вони відчували те, хто малював ці ікони. І ми хочемо написати, подати додатково тексти і написати, що ця пуля не долетіла до тебе 2500 там, чи скільки кілометрів, її зупинив автор цієї картини і його побратими, які захищали наші землі. Ну, Ісус Христос зображений скрізь в кольорах українського прапора. Тут Іуда зраджує Ісуса Христа, і римські воїни в російських символіках, на щитах двох голови орел, зверху пір'я на шоломах в кольорі російського прапора. Покрову сучасне немало. Зверху книга відкрита з двома псалмами. Псалом 50 і псалом 90. А чому саме ці псалми? Псалом 90, він більше як молитва оберіг для тих, хто воює. А псалом 50 читають, коли страшно. Ми вставили ті пулі і зробили так, коли перевертаєш, видно, ніби це вони взагалі, що це жива. Все живе і воно має також життя і так само боїться смерті, як і все живе.